Реєстрація на пробне ЗНО вже завершена. Вона тривала 3 тижні. Пройде, як і у минулі роки, у 2 останні суботи першого місяця весни, а саме 21 та 28 березня. В регіональному центрі оцінювання якості освіти розповідають про актуальні питання, що найчастіше турбують абітурієнтів при здачі ЗНО. По великому рахунку, змін у 20-му році в порівнянні з попередніми роками, з 19-м роком, змін практично немає ніяк. Процедура, вимоги, перелік предметів та календар проведення ЗНО залишаються на рівні попередніх років у силу своєї жорсткої регламентованості. Однак зміни все ж таки є. Вони торкаються державної підсумкової атестації. Я хочу сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання, воно технологічно поєднано з державною підсумковою атестацією. І з тих предметів, які абітурієнт обирає для себе як державну підсумкову атестацію, є частина тесту, яка зараховується як державна підсумкова атестація і оцінюється 12-бальною шкалою, так як у школі прийнято. Весь в комплексі повний тестовий зошит – це і є зовнішнє незалежне оцінювання, яке дає право на 200-бальну оцінку, тобто ту оцінку, з якої абітурієнт бере участь у конкурсному відборі. ЗНО вже протягом 5 років виконує функцію ДПА. Те, що колись іменувалось випускними іспитами і давало право отримати свідоцтво про загальну середню освіту. Зміна полягає у тому, що це тепер стосуватиметься не тільки школярів, бо загальну середню освіту здобувають і учні професійних технічних училищ, які вступали до цих установ після 9 класу, а також велика категорія студентів коледжів. Починаючи з цього року, всі здобувачі середньої освіти, державну підсумкову атестацію зможуть пройти і отримати винятково тільки через процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Також важливим моментом є те, що абітурієнт зможе вибрати ті оцінки в сертифікаті, які є найвищими і що зроблять його конкурентно спроможним. В цьому році дійсними будуть сертифікати 20-го, 19-го, 18-го і 17-го 4 років. Причому подавати їх можна буде як в цілому за якийсь рік, так і вибираючи комбінацію. Це стосується всіх предметів, крім іноземної мови. Сертифікати з іноземної мови будуть дійсні 3 роки – 20-го, 19-го і 18-го років. Причина тому – поява у ЗНО 2018 року такого компоненту, як аудіювання. Тобто здатність абітурієнта продемонструвати розуміння почутого тексту. Ілля Колтунов та Віктор Наздрачов, Харківські звістя.